На території архікатедрального собору півсотні тернополян зібралися для проведення великодніх гаївок. Яна Ратушна каже, вдруге беру участь у традиційних хороводах. Грали в гаївки. Мені найбільше подобається саме може бути вербова дощечка. Там хлопці стають отако по парах, тримаються за руки, так, а дівчата розвиваються від таких мостах. Великодні гаївки організувала керівниця хору архікатедрального собору Оксана Гребеняк. Вона розповідає, у Тернополі традицію гаївок біля церков відродило культурно-просвітницьке товариство «Вертеп». Традиція водити гаївки прийшла у наш час дуже давніх часів, ще з дохристиянських часів, коли люди водили такі хороводи на прославу там сонця, землі і так далі. От, але з приходом християнства на українській землі люди, увірувавши в Ісуса Христа, вони залишили такі традиції свої, які були під'єднані до християнських традицій. І вони несуть у собі дуже гарний зміст, водячи ці гаївки, співаючи пісень. Ми там славимо воскреслого Христа сьогодні. Бо пише псалмоспівець, що прославляйте його на бубнах, і на гуслях, і танком. Оксана Гребеняк каже, гаївки, які сьогодні виконували, притаманні Тернопільщині. Перед тим члени товариства «Вертеп» їх спеціально записали під час фольклорних експедицій у села О. Області. Okay,